Біля першого під'їзду будинку номер 5 по проспекту Шахтобудівельників чути стукіт та крики про допомогу. Визивайте міліцію! До контактного центру вранці надійшло повідомлення, що у цій квартирі зачинена старенька бабуся. Примерно где-то 8:30 утра сьогодні поступив десь вечором дзвінок о том, що від сусідки, жінка писала, що вона сусідка пострадавша, що вона йшла на роботу, спускалася і слышала стуки, крики і просьба о помощи. Ну, ми, звісно ж, відреагували, визвали спеціалістів МЧС, щоб допомогти жінці розібратися в цьому питанні. Увесь цей час чути, як бабуся гучно стукає у двері. Скажіть, а як так вийшло? Як ви закрились? А да, заберіть мене, пожалуйста, я 2 роки під замком живу, як собака, голодна, роз'єднана. Рятувальники приїхали миттєво. У щілину роздивили, що бабуся лежить під дверима, тож викликали швидку допомогу. Самі ж спробували пролізти в квартиру через вікно, але не вдалося. Сусід бабусі розповідає, за старенькою доглядають якісь далекі родичі, які уклали з нею договір одвічного утримання. І додає, зачинена вона в квартирі вже не вперше. Було там пару раз, мабуть. Скривали і з соцслужб приходили, тут залазили, відкривали. Хто її закриває? Хто її закриває? Вона не ходить, за ними присматривають. Ну, закрили, а кожен день ходять, смотрять, ну, а видать, що там у нього там. Саме Ігор і зателефонував людям, які доглядають за бабусею, та попросив приїхати. Рятувальники ж зазначають, подібні випадки у нашому місті – не рідкість. В основному маленькі діти і взрослі пожилого возрасту. Ну, от на даному етапі ми зараз не будемо проводити ніяких оперативних дій, тому що поламати двері чи окно несложно, а хто його потім буде вставляти. Тому чекаємо співробітника. Через 40 хвилин нарешті приїхав далекий родич із ключами від квартири. Гарно, Боже. Що ви тут робите? Ви ж не встаєте, гарно, Боже. Здравствуйте. Що случилось? Чоловік впустив до квартири лише бригаду швидкої допомоги, а ось перед нами зачинив двері. Близько 20 хвилин медики оглядали бабусю. Кажуть, госпіталізація не потрібна. 27-го року нуждається в посторонньому ході. Застарілий перелом шейки бедра в коленному суставі там 2 роки назад. Ну, а так, давлення в пределах допустимого, кардіограма, теж возрастні змінення. Сахар крові 5,5, сатурація крові 97%. Тобто, нуждається в посторонньому ході. Молодий чоловік 5 днів назад був у неї. Нету ні покушати нічого, ні медикаментів ніяких нету, ні обезболюючих. Родич бабусі спілкуватись із журналістами відмовився і зачинився у квартирі Ганни Миколаївни.